такі різноманітні сценарії. На кшталт тих, що ви зараз чуєте і ще будете чути, з откровення особи чомусь вкрай схожує на пана Рибакова. Так. Я не розумію. Він буде зависимим. Він буде зависимим. Так, що це Попову, і президенція Попову, і Румінь, чи Єпіті. Чим, понимаєш, ми ось такий підход, блин. Даш 5, 5, 10, 10. Якщо покажеш вас, дивіться, 90% отца посадка. Я не можу за нього. Блин, ну, дети, пиздец. Там 17 мало. Да я, не знаю. Лежит, ну, пиздец, не знаю. Да я готов, что подать ему до того, что он хочет. По тексту стенограммы, что примечательно, интересно. На мой вопрос, а зачем тогда вам члены ОВК, члены ДВК, я понимаю, а зачем члены ОВК? ОВК, ответ. Все нужны, члены ДВК, хорошо. Это просьба ихняя, от партии Легиона. Они платят деньги. И ты, Рома, работаешь, а я отвечаю за вас. Все, меня самое главное интересует вариант номер два. Нардеп и вариант номер три, нардеп. Это постановка. И не дивно, чому пану Рибакову відведені такі просторі апартаменти в Верховній Раді України, до речі, які у свій час готувалися для пана Януковича. І чому в адміністрації наданий йому обокрамлений кабінет, звісно, безіменно. Я так розумію, що на чинному етапі для них є головним завданням сформувати окружні та дільничні виборчі комісії з виключно підконтрольних та слухняних наймів. Латентна підтримка кандидатів у депутати у вигляді підставних опозиціонерів. Підготувати сприятливі умови для подальшого повального підкупу депутатів уже нової кадеції. І по стенограмі. Тут, хорошо, два варіанти. Перший варіант. Це та підкупи з Костанкою, другий варіант – здесь з Костанкою. Значить, перший варіант. Так, так, так. І оце по списку, я готовий з Росією, нас нічого не було. Далі по тексту цієї стенограми. Где сделаешь? То есть мне надо от блока Юлия Тимошенко получить максимально члена комиссии моих. Я дам тебе людей, которых надо заводить. Но вставь в эту область этих людей. Ты их вставил, получил бабло. А они голову областных организаций. Скажут, Турчинов, в этом нашли. И вот тут разумеешь, что распочалась погоня за списками кандидатів в депутат. Кандидатів до складу ОВК и ДРК. Кто и як буде намагатися підпити цих людей? Поряд заляков. Режим буде безпосередньо, або через підставник новоявлений демагоги роздавати гроші, гречку і таке інше, обіцяючи чергову нірвану. Тому, як ніколи зараз, актуальні слова Юлії Тимошенко. Беріть, якщо ця тройка бандитів пропонує. Але голосуйте, я підказую, вам розум та серце. Адже ці гроші вкрадені режимом у кожного з вас, у кожної української родини.